28-річний Євген Клименко вже 9-й рік служить у рятувальній частині номер 1 головного управління ДСНС в Запорізькій області. Каже, пішов слідами батька. Рятувальником працюю з 2011 року. У мене і батько був рятувальником. І на фоні цього я роздумав, куди піти, та вирішив, що теж стану рятувальником. Пішов навчатись до університету та вступив до лав рятувальників. На пожежі я очолюю керівництво гасіння пожежі. На озброєнні першої рятувальної частини перебуває 5 спеціалізованих автомобілів, оснащених всім необхідним. 4 з них призначені для гасіння пожеж. З початку року бійці головного управління ДСНС Запорізької області врятували на пожежах 70 осіб, з яких 9 дітей, при необережному поводженні на воді – 225 осіб, з них 46 дітей, при ДТП – 24 людини. Герман Дубінін, Вадим Коцило. Новини на Суспільному. Запоріжжя.